кількаденний фестиваль єврейської культури під назвою «Геймеш Унгвар» цього року святкує своє 10-річчя, тож організатори свята намагались зробити його по-справжньому ювілейним та незабутнім. Назва заходу в перекладі означає «затишний, теплий, домашній Ужгород». Цьому доказ. У нас в Ужгороді відбувся відкриття фестиваля єврейської культури. Це вже 10-й, можна сказати, ювілейний фестиваль. И в этом году этот фестиваль приобрел свое название. Мы его назвали «Хейвиш Унгвар», что в переводе с идиша значит «теплый, уютный дом». Завдяки Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород в обласній філармонії, яка колись була синагогою, в рамках фестивалю виступив відомий колектив з Угорщини «Будапешт Клезмер Банд». Я вважаю, що це такий захід, який обов'язково заслуговує нашої підтримки, тим більше, що він відбувається вже не вперше. Група «Будапешт Клезмер Банд» декілька років тому вже давала концерт в Ужгороді з грандіозним успіхом. Враховуючи, що в гурті є й музиканти закарпатського походження, я вважаю, що це для Ужгорода матиме символічне значення. Перед виходом колективу перед глядачами виступив ансамбль «Юність Закарпаття» з постановою «Зірка Давида». Далі ж бурхливими оплесками та в незабутній атмосфері угорський гурт більше години тримав у захопленні всіх без виключення присутніх у залі.